Моделюємо зупинку серця. Асистолія пішла. Асистолія, починаємо серцево-легеневу реанімацію. Продовжуємо реанімаційні заходи. Серцевий ритм відновлений. Вдала реанімація. Вітаю. Симуляційно-тренінговий центр відкрили в обласній дитячій лікарні у Кропивницькому. Тут медики, тренуючись на манекенах, зможуть покращити свої навички проведення процедури різного рівня складності. Обладнання тестує лікар з 30-річним стажем Андрій Гутерєв. Як би теоретично не розповідались, не викладали ми реанімаційні заходи, інтубації трахеї, внутрікосні, внутрішньовенні ін'єкції. Для наглядності це дуже показово. Тобто це добре запам'ятовувати, це можна повторити. Нашому центру було надано більше 10 манекенів для відпрацювання багатьох-багатьох методів надання невідкладної допомоги. Велика кількість техніки, яка дозволяє нам симулювати різні ситуації, моделювати стан здоров'я пацієнта, манекени дитячого віку, новонароджені, для того, щоб відпрацьовувати надання допомоги і новонародженим також. Паралельно з цим є манекени, які навіть можуть імітувати або навіть голосом озвучувати їх стан, голосом симулювати дихання. Керівник центру моделює на моніторі різні ситуації, які виникають під час лікування. В онлайн-режимі ми можемо змінювати частоту серцебиття. Одразу вона буде підвищуватися, якщо я оберу це. Можемо змінювати параметри дихання, також змінюючи їх в онлайн-режимі. І на підставі цих змін ті, кого ми тренуємо, мають вирішувати, що робити далі і приступати к практичним навичкам. Обладнання обласна дитяча лікарня отримала як один з трьох переможців грантового проєкту уряду та Міністерства охорони здоров'я Німеччини. Написали свій проєкт, як ми це представляємо, що ми бажали би, які ми бажали манекени би отримати і для чого ми хочемо це. І в грудні ми отримали підтвердження, що наша лікарня Кропивницька дитяча обласна міста Дніпро та Київська клінічна лікарня виграли цей грант. Вартість проєкту складає біля 6 800 000 гривень. Поки у центрі навчатимуть працівників обласної дитячої лікарні. У планах – влаштувати тренінги для медиків з інших лікарень регіону. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне, новини, Кропивницький.